Чи кохали ви за своє життя когось так, що не хотіли перевіряти? Чи кохає ця людина вас також так? Так як ви кохаєте її, і не знаєте, чи можна довіряти їй думки свої. День у день, більше ніж рік в рік, і невже ви думаєте, що буде так тепер навік? Мої думки і почуття не те, що ви важливі, але просто я не можу собі знайти причини, щоб перетворити мої мрії у реальність та в моїх словах. Це все проста банальність, бо ті думки, що виливаються з душі на папір, вони йдуть від серця. Ти мені повір, те, що я відчуваю, те, що у собі тримаю, що твориться всередині мене, я через реп розповідаю. Я стараюсь, поки час, зрозуміти сенс життя, стараюсь зрозуміти, поки воно не добігло кінця. І коли мене не стане, пам'ятайте, я був з вами, своїм тілом, своїм серцем і своїми духами. Я спостерігав, як ви смієтесь, і як плачете, я бачив ваші радощі, супу світа не втрачі. І коли мене не стане, пам'ятайте, я був з вами, своїм тілом, своїм серцем і своїми духами. Я спостерігав, як ви смієтесь, і як плачете, я бачив ваші радощі, супу світа не втрачі. Всі ми люди, і всі живемо на цій землі, і за свої гріхи ми будемо горіти у пекельному вогні. Чому наші сім'ї розпадаються? Чому наші батьки один з одним розлучаються? Чому так стається? Чому? Я не знаю. Ось живу без батька ціле життя, але воно триває далі, і мені все одно, що він мене покинув. Чого лишить на призволяще свою рідну дитину? Мені все рідно, у мене є моя мама, яка мене любить, і я люблю її так само. Я навряд чи був колись для неї ідеальним сином, але вона мене виховала, зробила людину і допомогла відрізнити хороше від поганого, чого, на жаль, в світі зараз дуже мало є. Не спіть, окрім тобі, мамо, великі спасибі, якби ти не знаєш, що пірвив думи. Ми, і коли мене не стане, пам'ятайте, я був з вами, своїм тілом, своїм серцем, своїми духами, спостерігав, як ви смієтесь, і як бачу, я бачу ваші радощі, своїм сміхом не втрачу. І коли мене не стане, пам'ятайте, я був з вами, своїм тілом, своїм серцем, своїми духами, спостерігав, як ви смієтесь, і як бачу, я бачу ваші радощі, своїм сміхом не втрачу. Тепер ще один аспект моєї з вами розмови про людей, які у моєму житті відіграють головні ролі. Це є мої друзі, знають, як я піду куди заходу, у вогонь, у воду, а вже кудись це природньо. А так, звичайно, моя єдина сім'я, у мене є вони, а у них безперечно є і я. Ну, але я не можу, без дівчини буде постою особливою, яку мені не забуде. Без тої єдиної, що мій світ перевернула, без неї моя любов давно забута була. А всі мої слова спрямовані на те, щоб ми не проводили своє життя в пусте. Але так виходить, і я не знаю чому, може через те, що моє серце не належить мені одному. І тому я шукаю людину, яка буде говорити або мовчати зі мною без обиду. Але таких людей на світі дуже важко знайти. Я вдячний Богу, і що ти допоміг мені до них дійти. І всі, хто підтримують, я буду старатися стати краще, ніж я є. Я буду намагатися щось прекрасне для людей. Я міг це зробити, якусь погану рису собі. Я міг просити послугу вбити. Тому мій реп — це тільки те, що я під музику читаю. Це є стиль життя, те, що я на душі переживаю. Але я знаю, що зі мною поставити. Люди будуть мови зі мною, і вони мене розбирають. І не важливо, скільки мої шафи, жити скелетів. Бо від тих людей у мене немає абсолютно ніяких секретів. І коли мене не стане, пам'ятайте, я був з вами, своїм тілом, своїм серцем і своїми руками. Я спостерігав, як ви смієтесь, і як плачете, я бачу ваші радощі, сум, сміх та невдачі. І коли мене не стане, пам'ятайте, я був з вами, своїм тілом, своїм серцем і своїми думками. Я спостерігав, як ви смієтесь, і як ви плачете, я бачу все ваші радощі, сум, сміх та невдачі.